хімічні грілки, термоси для їжі та мавіки. І все українського виробника. Таку допомогу передали захисникам на Донецький напрямок з Вінницької громади. З настанням холодів у військових змінюються й запити, тож волонтери акцентують увагу на речах, які допоможуть захисникам зігрітися у холодних окопах. Окрім теплих речей, грілок та термосів, військовим потрібні дрони. Переважно просять мавіки, бо цих безпілотників вони називають своїми очима, які допомагають швидше виконувати роботу. Місто намагається швидко реагувати на запити військових. Хімічні грілки. На сьогоднішній день, враховуючи погодні умови, ми його очікуємо. І як тільки буде звернення від командування 3028, ми винесемо на виконком. Міський голова підтвердив готовність надати вам також хімічні грілки для особового складу вашої